дня. Мене звуть Юлія Головата, я психолог Центру раннього розвитку ВПО «Даун-синдром». Нещодавно у нас на групі «Немовлята» виникла тема про шкоду і користь мультфільмів. І саме в такому контексті, що маму 10-місячної дівчинки запитали, чи дивиться ця дівчинка мультфільми. І, звісно, зараз без гаджетів наше життя вже неможливе. І так само воно неможливе і в житті наших дітей. Гаджети з'являються все раніше і раніше. Але давайте розберемо, в чому може бути їх користь і шкода. Отже, перше питання, мабуть, коли батьки задумуються про те, як гаджети впливають на дитину, виникає в такому формулюванні, коли дітям можна показувати мультфільми. І точно хочу сказати, що це однозначно не в 10 місяців. Більше того, це не рік і не півтора року, і, мабуть, навіть не два. Чому? Тому що картинка на екрані, вона досить швидко змінюється. Звісно, це однозначно привертає увагу дитини. Дитина захоплюється тим, що відбувається на екрані, яскраво, гучно, але дитина може не розуміти, що там відбувається. Батьки часто говорять про те, що ми дивимося лише розвивальні мультфільми. Питання в тому, що розвиває якийсь конкретний мультфільм і в якому віці він здатен це зробити. Однозначно, ось таке мельтешіння яскравих кольорів на екрані, воно приваблює дитину. Дитина поринає у це видиво, але ось така зміна картинок, вона точно дуже сильно дитину збуджує. І якщо у дитини є проблеми переважання процесів збудження над процесами гальмування, це означає, що дитина не може самостійно заснути. Дитині треба досить багато часу, щоб заспокоїтися перед сном. Дитина не може бути в спокійній грі. То перегляд мультфільмів збуджує її ще більше. Однозначно, мультфільми шкодять, коли їх переглядати під час їжі. Я вже торкалася цього моменту у своєму відео про формування правильної харчової поведінки, але зараз також коротко зверну вашу увагу на те, що коли дитина їсть під час перегляду мультфільму, а батьки використовують це для того, щоб накормити дитину, бо є діти, які не хочуть їсти і інакше не будуть їсти лише під час мультфільмів, то які ризики можуть виникнути? Дитина не здатна розподіляти увагу на мультфільм і одночасно на їжу. Тобто, по-чесному, процес харчування, процес годування в такому випадку проходить повз її увагу. Дитина повністю зосереджена на мультфільмі. А наше харчування, воно побудоване таким чином, що процес травлення починається вже тоді, коли ми бачимо їжу, вона нас приваблює. Тоді, коли ми беремо участь у приготуванні їжі або у сервіруванні столу, вибачте, заговорююся. І дитина вже починає відчувати апетит. І, звісно, жування – це також уже перша ланка в перетравлюванні їжі. Тому що під час жування їжа обробляється ферментами слини і запускаються сигнали до шлунку, що потрібна буде незабаром шлункова кислота для того, щоб краще справитися з їжею. І коли дитина жує автоматично, не думаючи, не бачачи, не усвідомлюючи, то цей процес порушується. Також зверну вашу увагу на те, що у віці рік-два основна діяльність дитини – це предметна діяльність із речами. Це означає, що конкретно дитина бере якийсь предмет, починає його вивчати, його властивості. Дитина може стукати по ньому або ним по чомусь. Дитина може кидати його і дивитися, що відбувається. Тобто дитина вивчає властивості навколишніх предметів,
практично задіюючи їх, використовуючи їх у якійсь діяльності. І мультфільми, вони дитину позбавляють цієї можливості, тому що те, що відбувається на екрані, дитина не може з цим ніяким чином взаємодіяти. Більше того, часто, якщо дитина із синдромом не знає, не має досвіду практичної взаємодії з якимось предметом або явищем, або істотою, то на екрані вона не може, не здатна впізнати цей предмет або цю істоту. І виникає питання, да, а яким же чином цей мультфільм може розвивати дитина, якщо дитина не розуміє, що то киця чи то корова, да, і що вони роблять взагалі. Також є питання про те, чи дитина розуміє, що говориться в мультфільмі. І ми можемо про це лише здогадуватися, бо якщо в житті дитина не розрізняє наше мовлення, да, здатність розуміти мовлення зниження, якщо дитина не виконує найпростіші інструкції, то як вона може розуміти те, що говориться з екрану телевізора або комп'ютера? Також важливим моментом є те, що дітям з трисомією часто властива певна інертність, певна пасивність і фізична також. І дивлячись мультфільми, діти точно не розвиваються фізично, вони точно не розвивають самостійність та ініціативність, тому що дивлячись мультфільм, не потрібно нічого робити, не потрібно рухатися, не потрібно взаємодіяти, не потрібно проявляти якусь активність. І якщо слабка сторона, ця пасивність і мало ініціативність, то, звісно, бажано розвивати слабку сторону і так обставляти свою взаємодію з дитиною, щоб у дитини була можливість проявляти ініціативу. Щоб дитина пропонувала вам якісь способи взаємодії, і ви погоджувалися. І важливо так само, коли ви пропонуєте дитині взаємодію, дочекатися, коли дитина якось відреагує, погодиться чи навпаки не захоче робити те, що ви їй пропонуєте. І, звісно, у мультфільма чи в мультфільмі, в перегляді гаджетів є користь. Поки що, коли ми говоримо про дітей раннього віку, я можу сказати, що ця користь полягає у тому, що це дійсно те явище, яке захоплює дітей, і тим самим у мами звільняється час для того, щоб або поробити хатні справи, або приділити увагу собі чи іншим членам сім'ї. І ось в цьому, звісно, мультфільми стають в нагоді, коли мамі потрібно 5, 10, 15, а можливо навіть і годину часу. Тому що діти, переглядаючи мультфільми, рідко коли скажуть «досить», «мені досить». Вони можуть зависати досить довго. І також я б хотіла ще такий медичний аспект зараз проговорити. Це те, що у діток із трисомією часто бувають проблеми із зором. І офтальмологи кажуть про те, що час, який дає можливість безпечно використовувати гаджети, це не більше 15 хвилин на день, в залежності від віку, звісно. Але пам'ятаємо і про цей нюанс також. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!